Добрый день, дорогие друзья, подписчики, зрители моего канала. Сегодня на Томасето Аляска, вот такие у нас АТ-09, будем менять ремнабор. Значит, что нам понадобится? Для начала закручиваем на баллоне газ. Закрутили на балоні краном газ. Дивимося, який виход у нас на шлангу йде на балоні. Закручуємо подкапотне пространство і відсоединяємо наші клеми і відкручуємо тут. В даному випадку у мене гайка на 13 штуцер. Ну і відсоединяємо всі клеми, запоминаємо, де що було. Потім, як всі... і ще нам прийдеться трошки свої тосово системи. Відкрутимо пробочку. Сольем чуть-чуть тосова системы, чтобы у нас вышел тосол с редуктора. Отсоединяем все патрубки. Ну и дальше уже я буду показывать, что будем делать. Итак, вот наш редуктор, вот наш ремнабор в полном комплекте. Сейчас будем взаимозаменять. Мы сейчас возьмем для разбора, чтобы быстрее был ключи, нужен шуруповерт возьмем и будем разбирать. Итак, друзья, начинаем разбор редуктора Томасето Аляска. Начинаем. И уже не начнем, потому что уже неправильно головку подобрал. Значит, берем шуруповерт и раскручиваем все эти винтики по очереди. Задние эти все винтики откручиваем. Тут откручиваем всю крышку. Как раз смотрим, что тут у нас делается. Быстренько глянем, что тут у нас. У нас, друзья, напомню, в цьому наборі у нас він продається 220 гривень стоїть. Тут і кришка запасна, і всі набори, все в ньому є в цьому. Зараз посмотрим, що тут. І болти запасні з ним ідуть отакі. Тобто за 220 гривень повний ремнабор іде на цей редуктор. Мусора, як ми бачимо, ціла куча. Хоча фільтр дуже в хорошому стані. Ну і тут мусора, фільтр более-менее состояние. Недавно мінявся ремнабор. Тисяч примерно 10. Більше не їздимо на... Короче, откручуємо. Отут все відкручуємо. Потім тут все відкручуємо і він розпадається на дві частини. Так, вскриваємо кришку. Всі болти відкрутили. У нас тут прикипівше все повністю. Прикипівши наша прокладка. Хоча состояние ще более-менее. Так, ставим, друзья, це все сразу на место. Регулировочный винт я не буду трогать. Тут витягуємо сразу ці патрубочки. Тут теж ці всі резинки є на ці всі патрубки. Патрубки ставимо в сторону. Так, і ремнабор, отак як редуктор у нас є, відводимо в сторону нашого фільтра і витягуємо. І тут у нас ціла куча масла, грязі від газу. Старий ремнабор викидаємо. Тут теж у нас понадобиться нам зв'язочка Т-25. Грязноватий. Масло потече, треба тряпку. Так, розкручуємо з тої сторони. Так, друзья, розкрутили цю кришечку. Знімаємо. Цей нам болт не нужен, він навіть не відкручується у нас. Так, це у нас просто заднє. Тут де у нас газ ходить, все в маслі, як бачимо. Ремнапор ще, я хочу сказати, не сильно ушатаний. Ну, вже йому пора було. А тут у нас що робиться? Тут просто капець. Як бачимо. Все грязне, все чорне.
все, тепер його миємо, беремо це все діло і собираємо. Беремо просто в бензині миємо оці дві кришки. Хорошо. И все, и собираем на место на новый ремнабор. Так, друзья. Подбираем соответствующие колечка в наборе. Я не знаю, их тут 2 штуки. Но вони 2 штуки не стають сюди. Ставимо їх сюди на трубочки. Тут їх не так уж багато в наборі. Просто їх надіваємо все на місце. Так, патрубки ми вже підготовили. Отлажуємо. Тепер, що касається цього перепускного клапана, беремо якусь булавку, ну в моєму случае така ерунда. Беремо, підковирюємо, витягуємо його і вставляємо. У нас здесь точно така сама нова по діаметру резинка, вставляємо її елементарно просто руками. Все, єсть. Це все отлажуємо в сторону. Хоча в некоторых случаях можна цю резинку взяти, просто перевернути на оцей ерунду. Ну, це, конечно, такий спосіб, но спосіб робочий. Так що все його собираємо на місце і сохне наш після мойки сам корпус редуктора. Зараз будемо собирати. І так, друзі, значить, я беру каждый промазую, беру, щоб різьби не обривати. ВДшкою промазав, так. ВДшкою помазав. Ну і процес зборки тепер по порядку. Підбираємо прокладки. Собираємо як конструктор. Підбираємо прокладки. І все, раз. Попідбирали прокладки, ось. Це подобрали прокладки, раз. Собрали. Шурупи вставили, поприкручую так само шуруповертом. Так, друзі, цю часть собрали. Тепер так само тут чуть-чуть ВДшечкою смазуємо. Щоб у нас легше прокладки поставали це все. Так, легко все на ВДшки. І цю прокладку раз ми все примірювалися. Не забуваємося цю ерунду поставити. Там де клапан наш держиться, і зажати його. Так. Єсть. Ставимо нашу прокладку таким образом ось. Раз. Отсюда вже опять же її такі запихаємо. Так раз беремо і делаємо. І просто її туди вставили. Ну все, вона у нас вже на місці стоїть. Попробую, вона не витягується. Все, можна сміло ставити. Так само пропшикуємо кожне отверстие. Ставимо нашу крышечку на место. Таким образом, раз, вставили. Ну и, соответственно, сама болтики тут, не саморезики, а болтики. Раз. Отверткой наживили, а потом шуруповертом. Все, поджали, так раз. Все. Все у нас уже зажато. Ну и все, дальше шуруповертом.
Так, собираем маленькое кольцо, ложим туда, вниз с отверстием ложим сам фильтр, а так, и сверху крышку, и новые винтики. Ну и можем промазать. ВДшкой промазываем и все собираем. Все, друзья, собираем. Датчик температури, тут де у нас стоїть. Ми беремо редуктор, так просто прокручуємо, щоб не відсоединяти провода, нічого. Ми беремо просто редуктор, прокручуємо і закручуємо таким образом датчик. Все, прикручуємо, ставимо патрубки всі на тосол і вперед заводить, пробувати, що у нас вийшло. Так, друзі, все собрали. Редуктор підключили повністю по містам. Газ відкрили вже в багажник. Провірили, нічого не трави. Зараз будемо запускати мотор. Закриваємо кришку з тосолом. Так. Так, запуск делаем. Так, запуск сделали мотора и ждем, пока місць прогріється, переключиться на газ. Бачимо, мигає. Трошечки прогазовку сделаем. І желательно після того, як поміняли ремнабор, желательно підключитися ноутбуком і перевірити параметри. Редуктор вже почав чуть-чуть вже подогрів, пішов редуктора. Трошки прогазуємо. Обороти дамо, хай швидше прогрівається. Переключення на газ. Вроді би як состоялося вже. От у нас вже машина і на газу робить. Взагалі ніяких. Да. Ні, ще не на. Ні. Не переключилася у нас машина на газ. Зараз будемо ще раз заводити. А ну пробуємо. Дивимося. Треба сильніше підгазнути. Дамо чуть обороти. Все, переключилося на газ. Так, робить на газу у нас машинка вже. Ну, в принципі, неплохо. Друзья, кому понравилось видео, подписываемся, ставим лайки. Всем удачных ремонтов и хороших ремонтов. Удачных и хороших ремонтов. Всем спасибо за просмотр. Всем счастливо, до следующих видео.